Мої вітання. Ми знаходимося в Центральному парку культури та відпочинку «Дубовий гай» у Запоріжжі. Поруч зі мною знаходиться Максим Карнаух, дресирувальник та інструктор. Сьогодні ми будемо говорити про те, як собака може допомагати військовослужбовцям, а також волонтерам. Пане Максиме, я вас вітаю. Доброго дня. Одразу хочеться розпочати з того, які породи собак можна дійсно ефективно використовувати, аби вони сьогодні допомагали військовослужбовцям. Для мене це порода number one, то бельгійська овчарка Мальнуа. Тому що я маю таких собак. Також німецька овчарка, також лабрадор. Насправді, то може бути собака любої породи, якщо собака є справжньою собакою і вона має гарні інстинкти, то навіть безпородна собака може дуже гарно допомогти, якщо в неї є гарний проводник, який навчить, пояснить та зможе знайти спільну мову з собакою та працювати з нею як команда. Як саме правильно військовослужбовцям сьогодні використовувати псів? Для мене найбільш зараз псі можуть допомогти нашій країні – це пошук людей в завалах. Тому що на війні проти автомату пес не може допомогти людині, а в завалі пес може набагато чіткіше визначити геопозицію людини, взагалі поняти, є вона чи ні, і то найбільше допомога. Потім допомога як психолог. Собака може дуже гарно допомогти дитині, собака може, знаєте, так трохи пригріти. Будемо трохи розділяти, якщо говоримо, наприклад, про собак, які допомагають шукати людей під завалами. Як довго треба вчити, тренувати собаку, аби дійсно вона ефективно і швидко допомагала це робити? Ти вчиш собаку кожен день, ціле життя. То, як для мене, то сен життя, ми з собакою повинні працювати і робити щось разом, і тренуватися, як останній день. І то мінімальне тренування для мене то 1,5-2 роки, і тоді пес вже може щось робити і може дійсно робити це у справжніх тяжких умовах. Не може бути менший пес віком. 2 роки то так от мінімально. Тобто 2 роки треба тренувати чи пса? Для мене так. Тренувати, вирощувати, грати, кормити, годувати з рук, гратися дуже-дуже багато, весело, показувати своїх емоцій і тренуватись кожен день на те, що ви робите. А як зараз буде, як порадити, якщо, наприклад, військовослужбовці зараз захищають Україну, захищають Запорізьку область і не мають, наприклад, стільки часу, аби дійсно щодня проводити з псом, бути на тренуваннях. Як ефективно тут діяти? Може бути військовослужбовець кожен день собакою своєю. Собака не може працювати 10 годин, чи там 12 годин і так далі. Для гарного тренінгу з собакою вистачає час. У день, тобто утром півгодини, вечором півгодини іменно тренування, не читає там прогулянки і так далі. Хоча по 15 хвилин в день ти можеш дати собаці. І ти повинен те дати, якщо ти йдеш з тим псом кудись допомагати, то обов'язково. Та собака постійно з собою. Ви також згадали за те, що собака дійсно може бути ефективною ще й у спілкуванні з дітьми. Так. Чи треба її окремо якось спеціально вчити? Чи отут давайте розвінчимо міф, що собаки не люблять дітей, або є певні породи собак, які не люблять дітей? Ні, для мене не буває так, що собаки не люблять дітей. Для мене собака може трохи боятися дитину, або дитина не вміє спілкуватися з собакою, то їй повинні пояснити були родителі. І точно показати, як правильно спілкуватися, як правильно годувати собаку. Собака вкусить дитину, скоріш за всього, коли вона буде її боятися, бо дитина робить рухи, які не робить доросла людина, і собака до них просто не привикла. І з-за того їй може бути страшно, і з-за того вона може вкусити. На активні оборонительні реакції то може произойти, а не тому, що пес хоче вбити дитину чи ще щось. То в основній своїй масі із-за страху вона кусає. Добрий пес не буде кусати. Добрий пес, якщо дитина нормально себе поводить, не входить, чересчур границі не переходить, нормальна собака може з нею спілкуватися, і для мене тільки так. Тобто моя собака може спілкуватися з любою дитиною в будь-який час і не буде його кусати.
не було такого, тьфу-тьфу, не буде ніколи. А чи треба окремо спеціально вчити пса саме контактувати з дітьми? Взагалі так. Я своїх псів не вчив до того, і гамбіт може збивати дітей, наприклад, знаєте. Його треба навчити, щоб він був більш степенний з дітьми. А кобра, вона якось, їй не треба того вчити. Вона якось сама то вміє. І ну, вона знає, де так от, де можна сильніше, де так трохи м'якіше, і ну, вона якось то чує. І я її не вчив, і вона дуже гарно ну, порається з цим. Зараз маємо ситуацію, коли всі допомагають, маю на увазі жителі Запорізької області, жителі інших регіонів України, допомагають евакуюватися нашим громадянам так. З гарячих точок, так би мовити, так. Зокрема, з Маріуполя. Є родини, які евакуюються з дітьми, і дітям потрібна і психологічна допомога, і підтримка. Ось тут собаки можуть якось дитину підтримати? Так, у мене були випадки, коли саме кобра сиділа без клітки своєї у буці моєї машини, та там були діти. Ну, коли ми доїхали і вже все було добре, ну, тут було добре. І тоді, ну, я коли відкрив багажник, а там так вона як охороняла їх. Вони її так облепили, і ну, там було точно, ну, якщо б не вона, дітям було б набагато важче. І з-за того, ну, 100% собака там може зробити дуже багато і допомогти. Окрім того, що ви професійно займаєтесь дресурою собак, ви зараз допомагаєте Збройним силам України правильно поводитися з собаками? Так, допомагаю тренувати, розповідаю хлопцям, як це зробити краще, як краще наладити контакт з собакою, як краще створити мотивацію собаці. Я не займався професійно до того діяльністю в військовому напрямку, але наразі трохи перепрофілював свій спортивний напрямок на військовий та от стараюсь допомогти хлопцям своїми знаннями і якось розповісти, як то відбувається, як то зробити, щоб собака була як робот, можна так сказати, як на пульті. Оскільки це такий, скажімо, також специфічний вид тренування для Збройних сил України, які, скажімо, можливо, і для вас, і для самих військовослужбовців виникають особливості і складнощі, із якими ви також вчитеся? Так, складнощі, то дуже швидко пояснити хлопцю, який перший раз тримає поводок у руці, як з собакою спілкуватися, як її правильно пояснити, навіщо ми це робимо, чому собаці це потрібно, як дуже тяжко пояснити, як радіти. Як насправді радіти дуже-дуже малим успіхом. Тобто, якщо собака дивиться на тебе, то ти радуйся від того. І вона не буде відвертатися, да, тому що ти даєш всі емоції, які ну, їй потрібні. І ну, то найважче. То взагалі найважче в моїй системі дресирування, бо моя система основана на тому, що є ти і собака. І ви в такому круглому, грубо говоря, шарик і в своєму мірі, і який не може нічого, да, ну, ніхто туди не зайде, то ваше. І отой контакт, то найважче встановити і пояснити, тому що то повинна чути да, людина, і там повинен бути пес, який готовий, на то, готовий то прийняти і віддати теж. Якщо, наприклад, говоримо про те, що ви зазначаєте, має бути тандем між так. людиною та собакою, так. але якщо трапляються такі випадки, коли, наприклад, собаку видають військовому, або військовий змінює собаку, або собака змінює власника, якщо так можна говорити, що тут робити? Тут перший час військовий повинен зробити і дати собаці емоцію, дати собаці мотивацію і довіру до себе. Собака повинна довіряти і хотіти насправді спілкуватися з вами. Тоді у вас може вийти гарний тандем за дуже короткий час. Власне, якщо говоримо про собак, які допомагають Збройним силам України, чи мають вони також бути захищеними, оскільки військовослужбовець має амуніцію, але і для собаки може щось бути? Для мене, звичайно, то краще, якщо то є. Так, моїх собак волонтерський центр пошив бронежилет з кевлару, він другого класу захисту. Він
не закриває все тіло собаки, але він закриває деякі частини, спину, шию, і то вже якийсь відсоток закритого тіла, да, і менше вірогідності того, що в собаку щось попаде. Так, влітку буває жарко, але іноді такі умови для праці, що ти сам хочеш на собаку вдіти і хочеш свій знімати і вдягати на пса. Для кожної собаки має бути індивідуальний пошив ось таких бронежилетів? Можна, як ми зробили, да, ми взяли за основу шлейку, якою працюють мої собаки на захисті. І з її основи ми постаралися зробити бронежилет. І, ну, в принципі, ми зробили так, що він підходить більшість собак, ніж не підходить. Головне регулювання на плечі, да, щоб собака могла рухати їм добре, щоб воно не заважало. Якщо воно ніде не заважає собаці, собака може гарно працювати в ньому і бути успішною. Тобто спеціально вчити пса бути в бронежилеті і працювати не треба витрачати на це час? Ну, моїм не потрібно. Мої собаки мають гарну нервову систему і вони не звертають увагу, ну, взагалі на цей бронежилет. І єдине, так, він важить 3 кг. Ну, то нормально для них, вони можуть то нести. І, ну, трохи жарко, але він може спасти життя. Власне, щодо ваги бронежилета, чи є якась така, скажімо, гранична норма, більше якої не може він важити? Ну, я би, певно, не робив бронежилет, ну 5 кілограм, то, певно, найважче, що може бути. Тому що, да, скелет пса, то не розрахований на то все. І, ну, як і людині, да, потім спина, дякую, не скажеш за те, що я плітоноску таскаю. 100% не скаже. Поки ось ваш пес, власне, перший, який використав бронежилет, певно, в Запорізькій області, зокрема в Запоріжжі. Якщо говоримо про кінологічні служби, які діють у країнах НАТО, там для псів використовують окуляри, рації. Чи дійсно для пса можна таке використовувати, чи собаці зручно? Я думаю, окуляри, то важно, то якщо пес особливо навчений з дитинства тому, і проводник знає, що робити, то є власник, да, військовослужбовець. Якщо то є тренування для того, якщо виділяється бюджет на те, звичайно, то буде дуже гарно. Мої собаки можуть працювати в спеціальних тапочках, таких як кросовки, в завалах, щоб не порізати лапи собі. Вдягаємо бронежилет, так, ну, там очки не вдягаю, їх, ну, в мене нема, і, ну, не вдягаємо очки. Але так, собака може дуже допомагати, і амуніція їй теж може дуже допомагати. В тому ж бронежилеті можна зробити для магазинів розгрузку і все таке. Ну, і, ну, собака може допомогти реально. І той бронежилет може реально допомогти нам. Власне, повертаючись до країн НАТО, там використовують також псів і в десанті. Чи знаєте про такі випадки, можливо, і в Україні? І чи дійсно собаці це не шкодить? Ми розробили цей бронежилет так, щоб ми змогли, якщо треба, да, перенести собаку через на канатах, спустити з вертольоту, спустити униз в якусь яму. Це було розроблено, і якщо то нормальна собака, якщо то собака з душою, то не буде для неї проблеми. Звичайно, краще пару разів показати псу і відпрацювати цей навик, але це не повинно збити робочого гарного пса з основної праці, на яку він сюди прийшов. Нині зараз під час війни, яку розпочала Російська Федерація проти України, чи можна використовувати і собак також в допомозі не лише пошуку людей під завалами, але й, наприклад, пошуку диверсантів, у пошуці зброї тощо? Так, ми спочатку, наш перший пост з собаками був, і наша завдача була почути диверсанта раніше, бо на той час у нас не було ні тепловізорів, і нічого, ну, ніякого спорядження, яке у темряві могло допомогти визначити ворога. І собака з цим впоралась би краще набагато, ніж я. І слава Богу, що не було такого випадку, і ми не вступали в бой відкритий з собаками. І, ну, я тому дуже радію і сподіваюся, що такого не буде.
Це якщо говоримо про вираховування так, диверсантів. Так, потім собака може на блокпосту допомагати з допомогою свого носу шукати заборонені речовини, які можуть перевозити. От такі, да. Ну, як психолог собака може працювати, як помічник в завалах, ну, для мене не більше. Ну, тобто собака, ну, то вона не захищена. Розумієте? А наразі така зброя, що ну, не проблема любий захист. Із-за того, ну, собака непримінима в бою для мене так точно. Якщо говоримо, наприклад, не про ведення бою, а про допомогу, скажімо, у пошуці зброї, боєприпасів, так, на території звичайно. Області, на території Запоріжжя, зокрема. Звичайно. Тобто може, так? Це треба також вчити. То... Ми тим займаємось, ми вчимо собаку да, виявляти запах пороху і виявляти запах наркотиків, то не є проблемою. Для собаки то не дуже складно. Якщо у собаки є мотивація, вона робить, то дуже легко, я б навіть сказав. Що може вести собаку в оману або збити з її задачі? Перше – стрес. Сильний стрес, так, ситуація, яку вона не знає, наприклад, чи якісь взриви, і у собаки не дуже гарна нервова система, також може, ну, грубо говоря, налякати людина, якась бабуся, да, яка виходить з машини, і їй дуже тяжко, і для пса то не дуже привично, що так людина робить, і якщо ти не дуже гарний пес, він десь може злякатися. Але якщо у пса гарна мотивація, і він гарно навчений, він повернеться до праці в течені там, хвилини, він вийде з того стресу і піде далі працювати і робити свою справу. Власне, про стрес. Також собаки зараз і допомагають і волонтерам, і військовослужбовцям, і можуть бути і на лінії зіткнення, і повертатися з тимчасово окупованих територіях, і чути ось ці вибухи, постріли. Як допомогти собаці, якщо вона отримала стрес, вийти з цього стану? Перше – надати комфорт. Так, в мене такі собаки бувають, попадаються, мені передають там волонтери, чи якось там військові, чи просто люди довозять до блокпоста, і собака не знає, що робити, вона попала до чужої людини, там я її сажу в свою машину, да, де багато других запахів, і вона, звичайно, в стресі, і там деякі собаки, котрих я дістаю з боксу, мене питаються кусати дуже сильно, тому що вони бояться, вони не розуміють, що відбувається. І, звичайно, що ми там можемо зробити, це дати комфорт собаці. Не в якому разі ми не можемо бити та наказувати собаку, бо вона то робить ну, із-за страху. І ми можемо тільки показати, що не треба боятися, і ми друзі. Оце наше основне і перше, щоб собака знала, якщо страшно, іди до мене, і я тебе буду захищати. Ну, якось так. То перше, що ми можемо зробити – годувати з рук, гратися, веселитися собакою. Не треба там требувати нічого сверхъестественного чи виконання команд, просто грайся з нею. Окрім того, що ви допомагаєте дресирувати, тренувати собак для військовослужбовців, ви також і волонтерите, так? Ну, так. Забираєте собак з гарячих точок, перевозите, чи, можливо, якихось залишаєте на блокпостах для військовослужбовців? На блокпостах іменно для військовослужбовців я не залишав собак, бо вони, ті, що собаки мені попадалися, вони не дуже примінні, в них не дуже гарна ну, нервова система, і вони були в великому стресі, і плюс вони не були навчені на то все, і ми стараємось да, повезти собаку до міста і знайти нову родину або знайти старих володарів. Ну, якось стараємось, щоб у собаки було повноцінне життя, яке вона мала до цих усіх подій. А треба бути і дресирувальнику, і власнику пса психологом. Можливо, треба знати щось з психології? Звичайно. 100%. Якщо ти да, інструктор-дресирувальник, ти повинен знати базу, так, формулювання условного рефлекса. Ти повинен ну, знати ну, теорію трохи, хоча б якусь про собак. Ти повинен розуміти трохи про себе, і тоді тобі легше пояснити псу. Так, ми повинні пам'ятати, що собака – один із самих больших егоїстів природи, і вона буде робити все раді покращення свого положення. Просто так, ну, нічого ради вас не буде робити. Пес-егоїст. Якщо говоримо про ефективну роботу тандему людини та пса, так. Чи можемо говорити про те, що тренування мають бути не лише для собаки, а й для його звичайно, власника? Звичайно. Власник перший до власника.
тільки для власника. Пес може сам сідати, бігати, там, кусати, він все сам може робити. Ми повинні то вміти контролювати та пояснити псу, що треба робити то для мене, я роблю то для тебе. Ну, грубо говоря, такі отчасти риночні відношення, але потім вони переростають в щось більше, і то ваш круг, да, який захищається от вашою енергією, можна так сказати, ваш світ. Якщо говоримо про, наприклад, знову ж таки, військовослужбовців або волонтерів, які хочуть зараз використовувати собак, аби дійсно з користю допомагати людям, але не мають навичків абсолютно, як тренувати, як дресирувати собаку, не знають, до кого звертатися, самостійно вони можуть привчити або навчити пса допомагати? Якщо попадається правильний пес, знаєте, який, ну, який має гарне там чувство якесь, я не знаю, як то описати. От бувають пси, вони самі знають, що робити. Ну от вони як чують, вони хочуть робити. І якщо ти хоч трохи підкріпляєш те, що тобі треба, то не буде проблемою. І в принципі на якісь малі завдання, ну там допомогти дитині, наприклад, подолати стрес, іноді не треба навіть вчити, а собака сама то може зробити, бо то веселий лабрадор, який хоче залиськати ту дитину і подарувати сміх, бо сама від того тішиться. І іноді навіть звичайний господар може показати псу, як то робити, і ну, просто бути з псом іскренним, справжнім, і все. І то він вже зробив все, що треба. А як захисник може бути пес? Може, але ну, для мене пес не захисник, бо наразі вже так ми не руками б'ємося, а є зброя, ну, люди набагато умніші, і з-за того пес, ну, як захисник, для мене він не може працювати. Пес – то друг і компаньон. Маємо ще буквально декілька хвилин, декілька запитань до завершення. Власне, як зараз ефективно використовувати собаку, аби їй не нашкодити і дійсно вона приносила користь? Ну, найкраще використовування для мене то наразі, да, в завалах праця та праця з дітьми. Ну, дорослими, щоб психологічно виводити людей після жаху, який вони бачили, в нормальне життя. Ну, хоча б трохи. І, власне, останнє запитання. Ви спеціалізуєтесь на спортивних тренуваннях, спортивній дресурі. Чи дуже і чи кардинально вона відрізняється від дресирування для військових? Чи є, наприклад, якісь базові основи? Для мене база одна. База, перша база для любої дресировки – то контакт твій з собакою. То ви повинні бути єдине ціле, і вона повинна хотіти зробити для тебе, а ти для неї. І все. То найголовніше. Якщо то є, ти вчиш нової команди за хвилину, грубо говоря. Ну, просто працюй і розумій, що дати псу, щоб було гарно. Поки від тренувань до чемпіонатів відійшли, але плануєте повертатися? Звичайно, я планую закінчити ту війну до осені та потрапити на чемпіонат світу та привезти кубок до країни. Пане Максиме, я вам дуже дякую. Нашим глядачам і нашим слухачам хочу нагадати, що ми знаходимося в Центральному парку культури та відпочинку «Дубовий гай» в Запоріжжі. Поруч зі мною знаходиться Максим Карнов, дресирувальник та інструктор. Говорили ми про ефективну роботу і, власне, про собаку як друга і як помічника для військовослужбовців та волонтерів. Залишайтеся Суспільним.